6 січня у Тернопільському благодійному фонді «Карітас» організували святу вечерю для переселенців з Донецької, Луганської областей та Криму. Перед відзначенням Різдва з переселенцями зустрівся міський голова Сергій Надал, який побажав усім присутнім за столом Божого благословення, миру та достатку кожній українській родині на своїй рідній українській землі. Другий поспіль ми зустрічаємося тут разом з сім'ями переселенців, які приїхали з сходу України. Люди, які втратили рідних, які втратили домівки, які втратили своє майно, які сьогодні, напевно, найбільше потребують нашої опіки, підтримки і допомоги. Дуже би хотілося, щоб цей рік був роком, який принесе всій мир і воз'єднання родин. Я повторюю ті слова, які говорив блаженніший Святослав, який казав, що коли ми пускаємо свої домівки людей, які є біженцями, які є переселенцями, які є потребуючими, то разом з ними додому приходить Син Божий, який принесе особливу благодать. То хочеться побажати, щоб в ці святкові дні протягом всього року все наше місто, кожна домівка міста була відкритими дверима для Божої благодаті. Щоб цей рік приніс і мир, благополуччя, сімейні родини спокій, затишок і тепло. Спасибо вам большое, да, это очень большое добро. То, что вы делаете, это очень важно. Акцію «Різдвяна свічечка» провели тернопільські пластуни в Українському домі «Перемога» 9 січня. У цей день пластуни та бажаючі тернополяни зібрались у дружньому колі в честь народження Ісуса Христа. Серед учасників був присутній міський голова Сергій Надал, який подякував пластунам за плідну співпрацю та за те, що вони традиційно приносять у місто Вифлеємський вогонь миру та дарують тернополянам дух Святого Різдва. Дуже символічно, що саме пластуни приносять Вифлеємський вогонь і дарують його нашому місту. Відбувається це традиційно під час сесії міської ради, і коли приходять пластуни з вогнем, це є сповіщенням того, що вже скоро Новий рік і Різдво Христове. І далі кожен тернополянин має можливість отримати частину цього Вифлеємського вогню, принести свою домівку, разом з ним принести частину добра, частину Божої благодаті. 13 січня у Палаці культури «Березіль» відбуваються благодійні театралізовані ранки для дітей «Ялинка» міського голови. Понад 5 тисяч маленьких тернополян з малозабезпечених, багатодітних та соціально незахищених родин відвідають дійство та отримують солодкі подарунки. Також подарунки отримують діти учасників АТО та переселенців. Привітав маленьких тернополян та їх родини зі святами міський голова Тернополя. Вже стало доброю традицією під час святкування Старого Нового року проводити ялинку міського голови. Традиційно ми на такий новорічний різдвяний захід запрошуємо в першу чергу дітей з малозабезпечених сімей, дітей тих громадських організацій, які до нас звертаються за запрошеннями. Цього року заплановано провести загалом 5 таких новорічних різдвяних казок. Всі вони завершаться врученням подарунків, тобто ми розраховуємо, що 5 тисяч тернопільських дітей зможуть відвідати ці казки і отримати солодкі подарунки. Електротранспорт – найбільш доступний вид транспорту в українських містах. Без функціонування системи електротранспорту сучасне місто просто не може існувати. На його долю припадає від 45 до 60% всіх перевезень. Більше того, тролейбуси безкоштовно перевозять пільгові категорії громадян. Відповідно до постанов Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, з січня 2017 року електроенергія для міського транспорту подорожчала на 45%, а оплата вуличного освітлення – на 40%. За підрахунками експертів, лише через збільшення тарифів на електропостачання, квиток на проїзд електротранспортом по всій Україні має коштувати як мінімум 4 гривні 20 копійок. Якщо в грудні місяці за електроенергію ми заплатили 900 тисяч гривень, зібравши 1,5 мільйона, то на сьогоднішній день ми за першу декаду січня місяця отримали від обленерго розрахунок 630 тисяч. Тобто помножити на 3, ми будемо мати 1,8 мільйона, це розрахунково. А я думаю, що це може бути і більше, тому що морозні місяці, ми обігріваємо і тролейбусах, в салони тролейбусів, ми зобов'язані це робити. Це перший приклад. Другий приклад є приведення відповідності до норм, введене відповідності до прийняття бюджету. Останнє нове поняття – це є оклад, посадовий оклад і мінімальна заробітна плата. Що це означає? Це означає те, що роботодавець зобов'язаний виплачувати працівнику не нижче, як 3200 гривень на руки. У відповідності з приведенням до
до даної цифри наших показників, ми несемо також знову ж таки втрати. Єдиним шляхом боротьби за доступний транспорт у міськвиконкомі назвали впровадження електронного квитка і поступовий перехід від оплати за поїздку до оплати за кілометр. Вже зараз електронний квиток дає можливість людям здешевити вартість проїзду. Хто має електронний квиток, той має 10% знижки. Той, хто зареєстрований у Тернополі і отримає картку тернополянина, буде мати найкращу ціну на проїзд. В цьому році для того, щоб зберегти діяльність електротранспорту, навіть при тарифі 3 гривні, нам необхідно виділяти щонайменше 30 мільйонів гривень з міського бюджету, щоб забезпечити роботу тролейбусного парку. Тобто при теперішньому тарифі на електроенергію, якщо б всі мешканці 100% заплатили вартість проїзду, то собівартість виходить більше 4 гривень. Тариф встановили в межах 3 гривень, решту будемо компенсувати за рахунок коштів міського бюджету. Крім того, ми будемо продовжити в цьому році роботу, яка була раніше, це будівництво нової тролейбусної лінії, це придбання нових тролейбусів. І сьогодні наше завдання зробити таким чином, щоб тернополяни мали можливість максимально зекономити. Перше, ми збережемо пільговий проїзд для всіх соціально захищених категорій. Для тих тернополян, які платять на загальних підставах, ми вводимо електронний квиток, який дасть можливість зекономити вже на даний час в межах 10% за проїзд, і ця робота буде тривати протягом всього року.